Німці проти Лукашенка. Група адвокатів звернулася до Федеральної прокуратури Німеччини з проханням провести незалежне розслідування нещодавних подій у Білорусі, а саме жорстокості силовиків під час розгону мирних протестів. Юристи закидають білоруській верхівці злочини проти людяності. Чому саме в Німеччині і чи є у цієї справи хоч якась перспектива, розкаже Тетяна Логунова. Ону Розата – один із чотирьох адвокатів, які звернулися до Федеральної прокуратури. Усі вони представляють інтереси 10 білорусів, які постраждали від дій режиму Лукашенка. А саме зазнали катувань з боку силовиків під час розгону мирних акцій. Наші клієнти наполягають на розслідуванні щодо всіх винних у скоєнні злочинів. Особливо щодо Лукашенка, у руках якого зосереджена влада, і без відома якого в країні нічого не відбувається. Чому саме в Німеччині, теж є пояснення. Від Білорусі не доводиться чекати правового захисту. Суди в цій країні не є незалежними. Якщо Німеччина стане на захист прав людини, це буде важливим сигналом. Німецьке законодавство дозволяє притягувати до кримінальної відповідальності за злочини, які порушують норми міжнародного права, навіть якщо вони були скоєні на території іншої держави, а винуватці жертви не є громадянами Німеччини. У такому разі діє принцип універсальної юрисдикції. Подання скарги не означає, що завтра Лукашенкові доведеться відповідати в німецькому суді. Але саме розслідування – важливий сигнал для білорусів, які виходять на вулиці та вимагають прав і свобод. Прецеденти вже є. Так, наприклад, у квітні цього року суд німецького міста Кобленц засудив до ув'язнення колишнього співробітника сирійських спецслужб за тортури над арештованими противниками режиму Башара Асада. До цього часу чоловік уже встиг переїхати до Німеччини як біженець і отримав притулок. Заяву подано, тепер слово за Федеральною прокуратурою. Вона може почати розслідування і відкрити справу або ж відхилити скаргу. Рішення ухвалять протягом кількох тижнів. Мирні протести в Білорусі почалися ще влітку минулого року, одразу після президентських виборів, і тривають донині. Щоправда, зараз акції не такі масові. Демонстранти звинувачують Олександра Лукашенка у фальсифікаціях, вимагають провести повторне голосування і звільнити політв'язнів. За 9 місяців протестів у Білорусі заарештували понад 30 тисяч людей. Від дій силовиків постраждали сотні активістів, кілька людей загинули. Тетяна Логунова, Геннадія Нікітенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».